вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них. Як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Ані, не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані, не нарікайте, як деякі з них нарікали.